Вітаю вас в ефірі першого. Про головне – програма, що робить події зрозумілішими. Донецька поліція сьогодні по тривозі брала під контроль всі головні шляхи поряд із лінією розмежування на Донбасі. Активісти, які перекрили торговельне сполучення із окупованою частиною Донбасу, сприйняли це як підготовку до силового зняття блокади. Напередодні Рада нацбезпеки і оборони доручила силовикам посилити контроль за переміщенням товарів у зоні АТО і забезпечити охорону енергетичної та транспортної інфраструктури з метою їхньої безперебійної роботи. А уряд має вивчити обґрунтованість тарифів на енергоносії і комуналку. У студії про головне сьогодні Костянтин Ущаповський, радник міністра енергетики та вугільної промисловості, колишній директор «Укренерго», та Олександр Сергієнко, директор аналітично-дослідницького центру «Інститут міста». Вітаю вас. Отже, міністр енергетики Ігор Насалик, який вчора був присутній на РНБО, сьогодні заспокоював українців. Були зроблені такі заяви. По об'єднаній енергосистемі у нас немає критично малих запасів вугілля. І, незважаючи на тривалу блокаду, об'єднана енергосистема України нині працює у звичному режимі. Пане Костянтине, ну, а для чого тоді треба було весь шум піднімати і заявляти про, по-перше, да, критично малі спочатку запаси вугілля, підстави для запровадження надзвичайного стану і, власне, рішення то про надзвичайний стан і надзвичайні заходи було ухвалено? Так він діє чи не діє сьогодні? Дякую за запитання. Ну, по-перше, я хотів би звернути вашу увагу і увагу телеглядачів на те, що в енергетиці не введений надзвичайний стан, а введено розпорядження, яке запровадило заходи надзвичайні в електроенергетиці. По-перше, я хочу об'яснити, що це таке. Це ті перелік тих заходів, він є вичерпний, яке надає технологічну можливість двом підприємствам в Україні енергетичного сектору. Це державне підприємство «Енергоринок» і державне підприємство НЕК «Укренерго» в ручному режимі управляти попитом та генерацією електростанцій. Що це значить на практиці? Раніше, згідно з діючими правилами, усі виробники електричної енергії подавали заявки, і конкурентний механізм вибирав найкращі, тому в список працюючих енергоблоків попадали блоки, які працюють в тому числі на антрацитовій групі вугілля. Зараз, коли міністерство та уряд побачили, що дійсно в нас вугілля не приходить, запаси в нас зараз не є критичні, але вони зменшуються не згідно з тим прогнозом, який ми робили, було прийнято рішення ввести ці заходи і цими заходами обмежити споживання на електростанціях вугілля антрацитової групи. До чого це призведе по суті? Ну, до речі, сьогодні з 0 годин 17 числа ці заходи почали свою роботу. Компанія «Укренерго» разом з державним підприємством «Енергоринок» обмежила фізично включення у роботу блоків, які споживають антрацитову групу вугілля. Це призведе до того, що замість того, щоб спалювати в сутки від 25 до 35 тисяч тонн вугілля, ми уходимо на цифру від 20 до 25 тисяч тонн, в залежності від погодних умов. Цей вимушений крок, він зроблений для того, щоб мінімізувати витрату цього вугілля. Тобто, але критики що, нема. Поки що економлять тільки, да? Тільки економлять. Антрацитове вугілля. Да. Якось цю економію відчують і хто відчує? Ну, ця економія буде, її побачать перш за все енергетики, які побачать в своїх щоденних звітах зменшення споживання вугілля і, як факт, менше перестане танути склад. Тобто він буде зберігатися на безпечному рівні. Цей час необхідний для того, щоб можна було прийняти якісь кроки для того, щоб це вугілля десь придбати і завести, і компенсувати недостачу тих поставок, які йдуть з окупованої території, тимчасово окупованої території. А компенсуватимуть зараз? От поки, ну зараз про поставки з інших джерел поговоримо, але от... Поки нестачу антрацитового вугілля на теплоелектростанціях, як міністерство планує компенсувати, за рахунок чого? Тому що, тут експерти багато називали можливих варіантів. Ви, будь ласка, озвучте. Що сьогодні произошло на цифрах? Сьогодні, у зв'язку з тим, що в ручному режимі не пустили декілька блоків, які споживають антрацитове вугілля, з'явилися по балансових
причинах можливість довантажити блоки атомних електростанцій. Атомна генерація перейшла з навантаження 11600 МВт практично на 12000. Тобто 400 МВт було перекинуто з теплової генерації на атомну. Це, ще раз я повторю, законодавчо можливо тільки в рамках введених надзвичайних заходів. Інакше працюють правила ринку, які не дають державним підприємствам це робити. Блокадники, ну, активісти блокади вчора в ефірі запевняли, що енергетична система України впорається із цілковитою навіть блокадою вугілля з окупованої частини Донбасу. Чи вони праві в цьому? Що ми переживемо і дотягнемо до завершення опалювального сезону? Я вам можу сказати, що нам є чим порівнювати. Ми пережили 2014 рік, коли фактично з середини липня були припинені повністю поставки з тимчасово окупованої зони. Но тоді енергетики не були настільки підготовлені до розвитку тих подій, які сталися. Тому в 2014 році в нас, як ви пам'ятаєте, фактично жовтні місяці почались відключення споживачів. Що произошло за 2015-2016 рік? Енергетики наробили ряд концептуальних заходів, які не дозволять повторитися той ситуації, яка була в 2014 році. По-перше, ми сьогодні не говоримо про графіки аварійних вимкнень. Ми говоримо про погодинні графіки відключення електроенергії, які можуть бути застосовані тільки в екстремальній ситуації, яку теж треба розглядати. Якщо ми щось прогнозуємо, ми повинні прогнозувати крайні варіанти. В екстремальній ситуації зразу точно розглядається відключення навіть тимчасово соціального і житлового сектору, чи ні? Ні. Ні. Тобто це підприємства і бюджетні? Так, це підприємства і бюджети, але ж чому назвали графіки погодинного відключення? Це не графіки, які вводяться диспетчером на його розсуд, а це графіки, які вводяться з попередженням споживачів, і споживач готується до цього. Але це ж крайня міра. Я сказав, що при прогнозуванні це критичний варіант. Наработано біля декілька більш детально наработані варіанти, які менш критичні. І це, по-перше, всього робота з обласними, районними, державними адміністраціями для того, щоб сьогодні споживачі в регіонах більш ретельно підходили до споживання електричної енергії. Там, де можливо, переходили, зміщали свій производственний цикл в нічний час. У нас же ж нема дефіциту як такової електроенергії. В нас є дефіцит потужності для того, щоб пережити ранковий і вечірній максимум навантаження. По електроенергії у нас все нормально, у нас є ця електроенергія, але нам її забагато вночі і замало ввечері. Оце проблему можна рішити разом, енергетики, влада на місцях, крупні державні підприємства і підприємства недержавної форми власності, які будуть відповідально ставитися до цього і вийдуть на той режим роботи, який дозволить просто-напросто ситуацію нівелювати і вийти на нормальний процес. Пане Олександре, ну от запевнення радника міністра енергетики, що ці надзвичайні заходи навіть з екстремального сценарію розвитку подій ніяк населення України не зачеплять. Чи це так, на вашу думку? І взагалі, як населення може все-таки відчути вплив блокади, чи може відчути вплив блокади вугілля з окупованої частини Донбасу? Досвід попередніх років показує, що населення не відчуває. Як правило, віялові відключення були десь там в середині 90-х, коли дійсно була кризова ситуація, пам'ятаєте, там в середині 90-х, коли було повне падіння. Як населення відчує? Відчує, але не напряму і не відразу. Справа в тім, що колега правильно каже, що зараз завантажили атомні блоки, і вони компенсують нестачу тієї електрики, яка надходить з станцій, які працюють на антрацитовому вугіллі. Але така ситуація, до речі, вже не перший раз, здається, в минулому чи позаминулому році таке було. Але це вимагає тоді своєчасного виведення атомних блоків на профілактичні планові ремонти. Це додаткові кошти. Тобто це так чи інакше ляже на вартість продукції, це може лягти на
тарифи електроенергії для промисловості, а відповідно промисловість перекладе свої витрати на свою продукцію. Тобто це заявлене раніше підвищення тарифу на електроенергію, яке станеться 1 березня, так. Воно може бути не останнє. Чи навпаки, швидше за все воно буде вже не останнє, враховуючи ситуацію. Може, там було для населення, але вже зараз є плани підняття тарифів для промисловості і доволі суттєві. Зрозуміло? Так, а оця ситуація урядом використовується якраз для того, щоб цей тариф підняти? Бо ну чим тоді пояснювати, що треба знову піднімати тариф на електроенергію? Ну, розумієте, тут взагалі дії уряду, вони запрограмовані наперед. Вони в ситуації цунцвангу, вони вимушені це робити, бо система тарифоутворення така, що вона не спонукає виробництво дешевої електроенергії, теплової енергії. Коли в тариф закладаються валові витрати, то постійно йде наростання тарифу. З зрозумілих причин. Якби було монопольне або, скажімо так, обмеження монопольних цін, обмеження монопольних тарифів з боку держави, от тоді це примушувало підприємство працювати більш ефективно. А так вони кажуть, ну отже, все подорожчало, от і ми піднімаємо свої ціни. Це замкнене коло і це рух уряду, якщо нас розуміють слухачі, в вузькому проході. Ні вліво, ні вправо, ні промисловість, ні виробники тепла, ні виробники електроенергії не можуть рухатися. Пане Костянтине, дуже важливий пункт за рішення РНБО вчорашнього стосується тарифів. Для людей це дуже чутливе питання. Я зацитую, уряд має разом із НКРЕ, Національною комісією з регулювання в енергетиці і комунпослуг, вивчити об'єктивність, економічну та соціальну обґрунтованість встановлених тарифів на енергоносії, електроенергію, житлово-комунальні послуги та опрацювати можливі заходи щодо вдосконалення механізмів держрегулювання в цій сфері. Що цей пункт означатиме? Тобто тарифи можуть переглянути і в яку сторону? В бік зменшення чи в бік збільшення навпаки? Ну давайте почнемо з того, що ми дуже часто кажемо про тарифи. Але ми не повинні забувати про те, що єдина організація в Україні, яка встановлює тарифи для енергетиків, це Національна комісія з регулювання енергетики та комунальних послуг. Це незалежний орган. До речі, в прошлому 2016 році, наприкінці року, прийнят закон про Національну комісію, новий закон, значить, який робить цей регулятор ще більш незалежним. Тому це фактично не перевірка, це, мабуть, скажімо, аудит, тому що дуже плинно, ситуація дуже швидко змінюється в енергетиці. Сьогодні в нас є ситуація, коли в нас блокада. Сьогодні є подорожчання вугілля на світових ринках, дуже суттєве. Це пов'язано з дуже багатим факторів. Я думаю, що не буде зайве сьогодні разом з фахівцями з Національної комісії, а також фахівцями Міністерства палива і енергетики, фахівцями з уряду зробити аудит цих тарифів для того, щоб повністю показати суспільству, що в цих тарифах закладено, які витрати і куди вони ці витрати уходять. Пане Олександре, ваш погляд. Ну, я питання не буду повторювати. Знаєте, мені це нагадує десь колись читав, що в Японії ставлять опудало начальника, і кожен підлеглий може зайти в окрему кімнату і взяти палицю, побити цього начальника і зняти свій стрес. От так само таку роль у нас виконує НКРЕКП. Кажуть, от ми прийняли закон, він став ще більш незалежний. От. Але НКРЕКП, по своїй суті, він просто штампує рішення, штампує те, що йому приносять енергетики, теплоенергетики, виробники води і надання послуг каналізації. І він це штампує. І завжди у нього є така книжечка, де написано «методика». А методика, він повністю по цій методиці діє.
А методика затверджується Кабміном. І в методиці фактично перераховані всі валові витрати, які може мати підприємство. І за такої методики підприємство зацікавлено надувати ці валові витрати. Чим більше його витрати, тим більше тариф і тим більше прибуток підприємства. І виникає парадоксальна ситуація. Якщо у вас нове підприємство, мало споживаєте енергії, ваша продукція дешева, ви видаєте там гігакалорію, як на одній з атомних станцій, 156 гривень, яка коштує, а в мене підприємство старе, старе обладнання, якийсь котел привезений з Германії ще, який стоїть на тій ТЕЦ-1, що біля вокзалу, от. І в мене собівартість гігакалорії 1500 гривень, то в мене прибуток більше, ніж у вас, де у вас дешева гігакалорія. Оце парадоксальна ситуація, яка лежить в основі системи тарифоутворення в Україні. Людям що від цього пункту рішення РНБО чекати? Ви знаєте, мені це, вибачте, нагадує пінг-понг. Гройсман доручив Турчинову вирішити питання блокади, а Турчинов доручив Гройсману, якщо так брутально сказати, перевірити обґрунтованість тарифів. Ну що вони перевірять? Пан Вовк скаже, от я діяв по методиці, от така вартість газу, така вартість електрики, ми підставили формули і роздали всім підприємствам от такі от... Ні, так скажуть, що все справедливо було нараховано раніше, чи скажуть, що а тепер от в зв'язку із блокадою і нестачею антрацитового вугілля треба нам трошки підняти тариф? Ви знаєте, причина, мабуть, і не лише в блокаді, тому що пан радник сказав, що енергії хватає, є проблема перерозподілу, там ніч-день чи ніч-пік. От. А є інша проблема, що населення за минулий рік сплатило не ті гроші, на які сподівалися комунальники, енергетики. У нас 2001 року ніколи рівень платежів населення не падав нижче 90%. А в минулому році він впав аж 82,8%. І заборгованість населення стрибнула. На початок року минулого було 8,8 мільярда, а стало 23,4. Тобто є іде пряма криза неплатежів. От, і це є ніщо інше, як відображення, як на мою думку, на моє переконання, некоректно, неправильно, неадекватно встановленої вартості газу. От все це наслідки от цього минулорічного підвищення вартості газу. Дякую. Є коментарі? Ну, я хочу додати тільки два слова. Насправді НКРЕ не просто приймає енергетики, встановлює їм всі їх ті бажання, які вони хочуть. Я особисто керував компанією дуже великий час, і я знаю, що таке захист, і коли ти приходиш і просиш одну суму, тобі її ріжуть ровно в половину, а то і на дві треті. Це нормальний процес. Але ж є об'єктивні затрати і витрати, а є суб'єктивні. І коли компанія бере на себе зобов'язання побудувати лінію, або блок, або щось модернізувати, на це НКРЕ дає кошти. Ці кошти закладуються в тариф, ми їх всі оплачуємо. А компанія бере і не виконує. Йдіть ці кошти. Кошти на рахунках, на депозитних рахунках. А ми за це заплатили. Вибачте, тоді НКРЕ заходить з перевіркою, перевіряє, виявляє такі факти, штрафує компанію, але штраф дуже невеликий. І повинно ці кошти вилучити із компанії. Тим самим це призведе до зниження тарифу в наступних періодах. Дякую. Тепер слова прем'єр-міністра сьогоднішні, що перед наступним опалювальним сезоном Україна має зменшити річне споживання антрацитового вугілля з 9 до 6 мільйонів тонн. Ну, питання два. Тобто за рахунок чого скорочення в півтора рази? Ну, з 9 до 6, так? Чи на 3 мільйони тонн? І де ці 6 будуть брати, якщо блокада далі триватиме? Два питання. Ну, відповім на перше, воно більш оптимістичне. Нам дуже пощастило в цьому році, пощастило відносно 14-го, 15-го та 16-го років. Це були дуже маловодні роки в Україні. Таких маловодних років не було по статистиці більше 50 років.
Зараз поступили офіційні снігозапаси по Білорусі по тій поймі, по тому об'єму, який буде в Дніпрі. І ми бачимо, що ми дійсно зможемо забезпечити вироблення електроенергії на гідроелектростанціях в значно більшому обсязі, чим ми планували в прогнозному балансі. Ця величина складає десь приблизно 3 мільярда кіловат-годин, а це 1,5 мільйона тонн вугілля. Можна і далі рухатися таким чином і прийти до 6. Ну, я цього не буду робити, щоб скоротити час. А на друге питання я відповім наступне. Де брати? Альтернативи нема, окрім як завозити з-за кордону. Ну, це далеко. Називають парк, Китай, Австралія. Це всі далекі країни. Ви розумієте? Терміни і ціна цікаві. Терміни і ціна. Но якщо ми терміни і ціна, з чим ми можемо порівнювати? Зміївська ТЕС. Іде переобладнання двох енергоблоків від спалювання антрациту на спалювання газової групи. Процес дуже длинний. І він не просто по часу длинний, він і дуже дорогий. І на цей період, поки це не ці блоки не будуть переобладнані, ми ж повинні замістити це вугілля. Ми повинні закупити це вугілля десь на стороні. Єдине, що більш ретельно треба підходити до світової кон'юнктури. Вона все ж таки має свої тренди, свої піки, свої мінімуми. І якщо влітку вугілля коштувало приблизно там від 60 до 70 доларів за кордоном, не будемо брати, яке там це було австралійське, південноафриканське, китайське, американське, то сьогодні воно стоїть при проходженні ОЗМ фактично на всій північній кулі. Полукулі землі, воно піднялося в ціні, воно сьогодні по 90 доларів. Так може його закупати, коли воно є найменше воно стоїть? Ну, а чому дійсно не вивчили це питання, не передбачили можливість, все-таки згадували, да, блокування вугілля так званими ОРДЛО, так, тепер блокада вже нашими активістами. Чому до цих сценаріїв уряд не підготувався? Мене теж є запитання до колеги. І дійсно не передбачив можливість закупівлі вугілля за кордоном за вигіднішою ціною? Ну, я відповісти на це питання спробую, але я можу сказати таке. Уряд дуже серйозно в цьому році, в 2016-му, я скажу, напередодні ОЗМ 16-17, готувався до проходження. Був створений штаб під головуванням пана Кістіона, який засідав кожну неділю і де ретельно розглядалися всі запаси, надходження, витрати вугілля конкретно по марках, і велась дуже серйозна робота. Був сформований графік накопичення. В принципі, цей графік був виконаний. Але ж або ситуація змінилася дуже в складну сторону. Я не можу такого сказати. Вона не змінилася. Ми зараз знаходимося в штатному режимі. Ще нам не пізно це реанімувати і закупити це вугілля. Нема такої критики, що ми сьогодні кажемо, що все, завтра все, енергосистема зупиниться. Ну, просто воно буде більш дорожчим для нас, це вугілля, як ви вже сказали. Ну, в тому-то і справа, що за будь-що, будь-яку проблему можна вирішити, питання лише в тому, скільки це буде коштувати. От у мене записи в блокноті, слова пана Насалика, нинішнього міністра, а тоді він вже був міністром, це наприкінці десь минулого року, що накопичено 1,7 мільйонів тонн вугілля, зафрактовано ще півмільйона. Але навіть цієї суми, як правило, у нас було накопичувалось 2,5 приблизно мільйона тонн вугілля на опалювальний сезон. От. І ще в мене такі відомості, знову-таки з відкритих джерел, що Центренерго якраз влітку минулого року і не думало закупати вугілля антрацитової групи за кордоном. Тобто були прямі сподівання, що це вугілля прийде з окупованих територій. Поправте мене, якщо я помиляюся. Ну, я можу сказати, що в енергетиці все робиться планово. Все. Нема речей, які робляться спонтанно. Формується річний плановий баланс, як по електроенергії, так і по накопиченню вугілля. Він уточнюється кожен місяць, якщо це потрібно. І цей баланс доводиться до компаній всіх форм власності для того, щоб вони це вугілля забезпечували. До речі, я хотів би відмітити, що за необхідні запаси вугілля на
теплоелектростанцій відповідають керівництво цих станцій, керівництво компаній, які, в які входять ці компанії. Центренерго – це державна компанія, да. І вона не закупила вугілля в достатній кількості на опалювальний сезон. Вона сподівалася, що буде возити з оцих окупованих територій. Я не можу відповісти за керівництво компанії «Центренерго», тому що там є комерційна діяльність. І скільки там було зафрактовано, мабуть, краще задати їм питання. Наверняка там були якісь об'єми зафрактовані. Але чому вони не були завезені в Україну, це вже питання. Дякую. Дивіться, є кілька заяв від металургійних підприємств про те, що в них з'явився ризик зупинки виробництва. Це є заява від комбінатів «Азовсталі» «Ліча» в Маріуполі, є заява з Дніпровського металургійного комбінату, є заява з Авдіївського коксохімічного заводу. Тобто я глядачам поясню, що металурги на коксі працюють, які виробляються з антрациту. Да. Тобто ризики для металургійної промисловості України в зв'язку з блокадою, все-таки вони є, чи тут, знаєте, теж занадто рано почали хвилювати громадську думку підприємства? Якщо щось є, а потім його нема, то риски, відповідно, є. Але ж ступінь цього риску повинна бути визначена дійсно фаховими людьми, ті, які займаються безпосередньо тою роботою, тими ж металургами, які можуть спрогнозувати, скільки необхідно, скільки буде використане і яка товарна продукція буде випущена. Ну, металурги, вони самі беруть вугілля, так? Тобто напряму за контрактами отримують. Ну, вони займаються комерційною діяльністю. Я скажу, може, крамольні речі, але мені здається, що ця ситуація була просто прогнозована чи передбачувана. Адже ми знаємо, що маріупольські медкомбінати – це вотчина Ахметова, так і саме як шахти на окупованих територіях. І напряму це вугілля ж перероблялося на кокс і йшло на металургію. А металургія – це… Перероблялося, знову ж таки, на Авдіївському коксохімі. Так, да, да. Це, можна сказати, стовп, на якому тримаються валютні надходження України. І всі думали, що буде все спокійно, що ми будемо возити звідти вугілля, робити кокс, робити метал, і валютні запаси будуть України поповнюватися. Але як тільки цей ланцюжок перервався, я не політичний аналітик, щоб сказати, з яких причин, але ми бачимо тут же, що може зупинитися металургія, можуть скоротитися валютні надходження України. Тобто, насправді ситуація дуже загрозлива, і от тоді населення точно відчує повною мірою небезпечність цієї ситуації. Як тільки впадуть валютні надходження, я не знаю, я не берусь прогнозувати, що буде з економікою України. Дякую. Тепер, значить, кілька слів про те, як розвивається ситуація в місті самої блокади. Блокувальники, вони попри ухвалені РНБО рішення, блокаду, власне, знімати не збираються. Мало того, обіцяють її розширення. І сьогодні було в районі пунктів блокування зафіксовано два інциденти. Поліцейські сказали, що прибули на редут блокадників за викликом залізничників, які просили блокувальників віддати тепловоз. А самі блокадники чи активісти блокади сприйняли це як психологічний тиск поліції на них. І стався ще так само збройний інцидент, за участю зброї між народним депутатом самопомічі Семеном Семенченком, який, враховуючи якраз підняття поліцейських сил по тривозі, закликав громадських активістів про допомогу, і там сталося затримання людей зі зброєю. Семен Семенченко цей затриманий карабін поклав до свого автомобілю, і поїхав далі в місця, де базуються самі активісти блокади. Ми намагалися отримати коментарі і МВС, і Служби безпеки України, яким вчора РНБО доручило охороняти важливу
соціальну, критично важливу для економіки країни інфраструктуру, в тому числі і транспортну, і забезпечити безперебійну її роботу. Що це означає? Чи означає це, власне, силове припинення блокади? Ми поки що не знаємо, але той же міністр енергетики, який вчора був присутній на Раді нацбезпеки і оборони, заявляв, що якраз про силове зняття блокади на РНБО не йшлося. Будемо і надалі спостерігати за розвитком ситуації на власне пунктах базування активістів блокади. І дякую вам, шановні експерти, за ваші коментарі. Це була програма «Про головне». Побачимось з вами у понеділок о 20:20. Все буде добре.